Це 118-й будинок на набережні Перемоги. Саме сюди понад рік тому росіяни поцілили ракетою, вбили 46 людей, зруйнували частину багатоповерхівки. Зараз же будівельники розпочали демонтаж, розібрали технічний та майже увесь 9-й поверх. У цьому будинку понад 30 років мешкає пан Валерій. Він за демонтаж. Ділиться, коли бачить розвалини, відчуває лише одне. Відчуття втрати того, що вже не повернеш. Важко, складно, боляче. Із Валерієм згодні інші мешканці 118-го будинку. Для нас, як для мешканців, важливо, тому що дуже тяжко ходити, жити тут і бачити це все. Можливо, для людей, які тут не живуть, це не актуально, але для нас так. Вообще страшновато, тому що випукла вот эта вот стінка отошла, і боїшся вискакувати. Уже з під'їзду вискакую і бігом. Будівельники кажуть, обережно розбирають кожен блок, зачищають деталі та спускають плити. Постійно стежать за конструкціями та укріплюють їх. Загалом демонтують 1050 панелей. Розібрана ліфтове, розібран тихоетаж. По техніці безпеки, як би сказати, все одно залишається якась доля вероятності обручення. А посему, ну, крепим панелі стінові, крепим плиты перекрытия дополнительно перед демонтажом, после чего производится страховка через прорезанные отверстия, ну и опуск вниз. 118-й будинок на Перемозі – перший в Україні, в якому проводять демонтаж поруч із тими під'їздами, де житимуть люди. Про це інформують у міськраді Дніпра. І додають, мешканців евакуювали. Перший етап ми пройшли за два місяця ми виконали ті роботи, які ми анонсували раніше. Це встановлення крану, посилення конструкції металоконструктивом. Тепер ми почали етап саме демонтажу. Всі мешканці, які це 36 квартир, відселені, і міська рада надає матеріальну допомогу стосовно оренди житла. Та фахівці додають, після демонтажу третього під'їзду візьмуться за другий. До кінця року планують завершити всі роботи. Оксана Ващенко, Антоніна Чуйко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».